Фундація де Юре – це справді абревіатура де Юре латинськими літерами. Це з одного боку означає латинську фразу де Юре, що мається на увазі відповідності з правом чи відповідності з законом. З іншого боку, це абревіатура від слів democracy, justice reforms, або демократія, юстиція, реформи, що відображає нашу місію. Ми вважаємо, що справжня демократія неможлива без справедливості. Шлях до справедливості лежить через структурні реформи. Що ми віримо і що ми робимо, ми вважаємо, що судова реформа є одною з ключових реформ, яка важлива, яка необхідна для того, щоб досягти справжньої демократії в Україні. Це стан, в якому всі мають права і всі можуть захистити свої права. В першу чергу шляхом звернення до незалежного суду. І неважливо, ти просто людина з вулиці, чи ти президент України. В суді ви маєте однакові права і однаковий шанс ці права захистити. Я би сказав всім, по-перше, знайте свої права. По-друге, цікавтесь тим, що відбувається в судах. Тому що може здатися, що суди – це десь далеко, і ви в суди не ходите, але все, що відбувається в судах, прямо відбувається на нашому благополуччі, на кількості грошей у нас в кишені, на наших правах, на тому, чи завтра, вибачте, когось із нас просто візьмуть і ні за що не посадять до в'язниці. І третє, звичайно, вірте в себе, тому що все, що ви робите, все, що ви зробите, воно прямо відбувається на рівні захисту прав вас і тих, хто навколо вас.